Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 листопада. Сьогодні у випуску. Стихійне кладовище. У Сумах почали ховати домашніх тварин і встановлювати їм пам'ятники. День боротьби з цукровим діабетом. Чи можна жити повноцінним життям, маючи такий діагноз? Поліція із собаками і обмежений рух транспорту. У центрі Сум шукали вибухівку. Стихійне кладовище. На пустирі по вулиці Героїв Крут сумчани почали ховати домашніх тварин. Могильник розширюється, з'являються таблички з фотографіями та гранітні пам'ятники. Наскільки безпечна така практика для городян і чи мають люди альтернативу – дивіться далі. Джек, Рекс, Люсі – ще зо 20 могил домашніх тварин розташовані у кущах поблизу мосту по вулиці Героїв Крут. Ці захоронення є небезпечними, говорять фахівці. Охороненням собак повинні займатися органи місцевого самоврядування. На сьогодні, наскільки відомо, в Сумах немає єдиного кладовища, на якому є захоронення собак. Собак захоронюють. Справа утопаючого – це діло рук утопаючого. Тобто, якщо в людини тварина загинула, то вона її сама відшукує місце і хоронить. Або відвозить на худомогильник, який є на звалищі. І все. Щодо екології, правильно, екологія, питання екології – це основне питання. По-перше, це якщо тварина загинула від якоїсь інфекції, то це розповсюдження цієї інфекції. Яма Беккері або худобомогильник є і у Сумах, поблизу міського звалища. Але власники тварин на таке захоронення не погоджуються, говорить голова обласного центру собаківництва. Із свого досвіду, і вже 45 років я на цій в клубі нахожуся, де угодно. Тобто, де чоловік удобно. За городом, в лісу, на дачах, де-то під гаражом, в общем, де попало. Ні один нормальний хазяїн, який прожив обок собакой, котом в житті, скажімо, могильник не віддасть. Для нього це як рідну людину поховати, ну, вибросити чоловіка на скажімо, могильник, ніколи в житті. У департаменті інфраструктури стверджують, місто готове виділити землю для кладовища домашніх тварин, але чиновники чекають на ініціативу приватних підприємств. Людина, яка має бажання, у нас є поховальні служби, які займаються цим питанням і хочуть, мають бажання це створити. Перше, виділяється земельна ділянка під ці цілі, і люди роблять, будь ласка, затверджують через виконком тарифи на ці послуги, на захоронення приватних тварин. Тим більше, вже така процедура існує в Харкові багато років. В нашому місті ще приватні служби такої ініціативи не висунули, і виходить, що місто теж цим не займається. Правильно? Так. Де сумчани мають ховати домашніх улюбленців, не знають і у центрі догляду за тваринами. Цьому комунальному підприємству функцію відлову та захоронення тварин передала компанія «Сумижилкомсервіс». На сьогоднішній день центр догляду за тваринами на своєму балансі або в своєму розпорядженні немає ні машини, ні людей, які б це виконували, тобто ловців, ні приміщення, де знаходилося б саме підприємство. Тому виконувати вони ці роботи не можуть. То я кажу, що на сьогоднішній день такі роботи виконуються тільки на прохання, якщо я там чи ще хтось звертаємось до товариства захисту тварин, ми просимо там, будь ласка, от там машина збила собачку, заберіть її, вони забирають. Законопроект номер 7220, який опрацьовується в комітеті парламенту, пропонує зобов'язати власника повідомити ветеринарні служби про смерть тварини і надати труп із порядковим номером та паспортом. Спеціальні кладовища та крематорії для тварин мають облаштувати органи місцевого самоврядування. Зараз сумчанам я не знаю, де зараз можна захоронити тварину. Я не знаю. Тож сумчани, які самовільно ховають тварин, за це сьогодні не відповідають. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Чи потрібно у Сумах кладовище для котів і собак, ми поцікавилися у городян. Адже за роки життя домашні улюбленці стають частиною їхніх родин. У мене кот умер, і я його похоронив. Или ви ж... Так, да, я похоронив, посадив цвіток, як пам'ять, і все. На клумбі, значить, да? Так, ну,
Ну, там, нашел какое-то укромное местечко. Кладбище для тварин. Ну, это очень частный вопрос. Каждый... Ну, по всей видимости, наверное, да. В городе вообще не надо, воно за городом должно быть. У мене був домашній улюбленець собака, і так сталося, що його збила машина. І склалась така ситуація, що потрібно було охоронити собаку. Там у нас дерево було одне, і похоронили поряд з деревом. Ну, аби було кладбище, то так. Все равно закапують де угодно або вибрасують. Я бы не против. А то вывозят, знаете, то к речке вывозят, то еще где-то вывозят, то где-то за город. Понимаете, а так, если бы было какое-то одно место, пусть это будет даже и платное. Я думаю, люди за своих улюбленцев, я думаю, что они бы заплатили и знали уже, что оно нигде там, никакие там звери его, ни вороны, никто его там не растерзает. Ну, краще, как оно будет закупано, чем оно валятиметься где-нибудь... Де попало. Кидають же ж і на клумбах, і це така болюча тема про тварин. Ви знаєте, нам треба було не тільки кладовище для тварин, а вигільні площадки для тварин, тому що йдуть, гуляють собаками. Тротуар і біля тротуара. Там хтось клумби посадив, хтось що, іде собака. Ну, за кордоном там підбираються це за собаками. Ну, мабуть, так, тому що десь їх... повинні хоронити, а не просто звалювати десь на свалки. Ну, а особливо тих тварин, які там дорогі своїм хазяєвам, то вони, напевно, і зараз їх десь хоронять. Ну, треба, мабуть, якесь таке цивільне захоронення. Я думаю, что и кладбища для людей не нужны, поэтому для животных я не знаю, лучше спаливать. Ну, то есть животные – это часть семьи, и людям тоже надо как-то память давать своим животным и дань уважения. Більше тисячі активних партійців та до 200 депутатів у місцевих радах різних рівнів. Такий актив має сьогодні аграрна партія на Сумщині. В планах поліпшити показники і стати парламентською політичною силою. Про це говорили на звітній обласній конференції, де обрали делегатів на 13-й всеукраїнський партійний з'їзд. Обласну конференцію аграрної партії розпочинають у присутності 56 делегатів. На порядку денному три питання. Серед них – обрання делегатів на черговий з'їзд у Київ та звіт голови про діяльність обласного партійного осередку у 2017 році. За словами керівництва, рік був напруженим та плідним. Сьогодні аграрна партія на Сумщині представлена у всіх районах області і має у своїх лавах більше тисячі партійців. Ми реально політична сила, яка 21 рік є, живе і продуктивно позиціонує себе як політична сила альтернативна сьогоднішньому політикуму в нашій державі. Наша сила – це наш людський потенціал, це той якісний людський ресурс, який сьогодні формує основне членство і є авангардом політичного аграрного руху в Україні. Держава починається не з президента і парламенту, держава починається з громади. Тому представники аграрної партії впродовж року двічі брали участь у виборах до рад об'єднаних територіальних громад. І ця політична сила має третє місце в області за кількістю депутатів. Ми приймали участь у трьох громадах, виборах в трьох громадах в Недригалівському районі. Перші – це була Недригалівська об'єднана громада, куди у нас заведено 11 депутатів від аграріїв. Також у нас по Вільшанській громаді 9 депутатів, і ми там отримали. Ну, остання громада – це Коровинська. Сьогодні є в нас певне представництво в усіх органах влади, яке забезпечить ті вимоги, які сьогодні стоять перед партійцями. Аграрії об'єднали у своїх лавах фермерів, підприємців, політиків, інтелігенцію, завдяки яким аграрна галузь стала основою вітчизняної економіки. Всі вони – представники різних аграрних асоціацій та громадських об'єднань, мають спільну мету – захист інтересів села. Ми розказуємо компетентно, що не може відкривати ринок через те, що не створена інфраструктура цього механізму. Мається сьогодні, немає єдиного реєстру, немає земельного банку, земля не стала активом, цього не розуміють у Верховній Раді. І для того, щоб вона була активом, вона повинна бути активом держави, активом людей, які є власники, і активом нашої грошової одиниці.
Землею, коштами і владою мають розпоряджатися громади, переконані аграрії. Тому впродовж року провели чимало акцій на підтримку людей, які працюють на землі. В этом году мы неоднократно выступали на различных акциях в поддержку аграриев. Основная у нас была политическая акция «Не дамо вкрасти землю». Мы собрали более 3 миллионов подписей против введения дикого рынка земли. Выступили масштабно перед Верховной Радой. Было наших однопартийцев и всех людей более 20 тысяч человек. Я уверен, что именно благодаря этому Международный валютный фонд снял своє требування ввести ринок землі з 1 января 2018 року. Про нові завдання говоритимуть на 13-му партійному з'їзді в столиці, де Сумщину представлять 37 делегатів. Всього ж буде 120 учасників від нашої області. За пропорційною системою з відкритими списками, яку підтримала Верховна Рада, аграрії планують завести до парламенту до 30% своїх представників. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. «35 років тому їх було 100 мільйонів, тепер понад 400. Кількість людей, чия підшлункова не може впоратися зі своїми обов'язками, у світі зростає. Причому більшість хворих довгий час не підозрюють, що мають важку хворобу. 14 листопада людство відзначає День боротьби із цукровим діабетом. Саме цього дня народився канадський лікар Фредерік Бантінг, який винайшов інсулін і отримав Нобелівську премію. Скільки жителів Сумщини мають діагноз діабет і як живуть з ним – в нашому наступному сюжеті. Палата ендокринологічного відділення обласної лікарні. Одне із ліжок займає 27-річний Олексій. На момент першого побачення з медиками чоловік важив 55 кілограмів. Дякую доктору Миронцеву Людмилу Миколаївну, перевела мене, то есть я сейчас пару кілограм весу набрав. Как она мне когда-то сказала, с этого момента вы контролер своей жизни. То есть, ну, посмотрите на меня, борода растет, ухи на месте, все присутствует, то есть жить можно. Діабет першого типу, на який хворіє Олексій, долає здебільшого молодих людей до 30 років. І стрімке схуднення є одним із його яскравих симптомів. Та найбільш поширеним є діабет другого типу, на який страждають літні люди. Аби не потрапити до списку хворих на нього, варто дотримуватись певних правил. Існує думка, що цукровий діабет загрожує передусім ласунам. Насправді це міф, але частково. Вживання цукерок і тортів безпосередньо на появу хвороби не впливає. Але солодощі можуть спровокувати ожиріння. А це один із найбільших факторів ризику. У тому ж списку – гіпертонія, неактивний спосіб життя, стрес і тривале перенапруження. Число хворих, які мають підвищений цукор в крові, щороку збільшується на 10%. В області на цукровий діабет страждає 36 тисяч людей, 5 тисяч з них – інсулінозалежні. В этом году финансирование, в общем-то, у нас недостаточно, около 60% потребности области вот в инсулине. Как решится этот вопрос до конца года? Будем надеяться, что вот все-таки с помощью местной власти, местных бюджетов, районных, областных удастся выйти из этого положения. Для больных с сахарным диабетом второго типа в этом году вступила в действие такая государственная программа, вот, которая называется «Доступни лики». Благодаря, конечно, этой программе очень большая часть больных с сахарным диабетом второго типа получила безплатно совершенно вот, ну, ті препарати, які їм нужны. Хвороба, через яку можна втратити зір та кінцівки. Лікарі наголошують, діабет небезпечний саме своїми ускладненнями. Більшість пацієнтів із підвищеним цукром скаржаться на зміну гостроти зору впродовж дня. В тому случае, если начинают появляться изменения макулярной области, пациент замечает, что линии начинают искажаться. Вот этот момент очень важно не пропустить. Как только пациент замечает это, нужно, чтобы он приходил к доктору. Важно, чтобы это было сделано вовремя, потому что тогда мы можем сохранить остроту зрения пациента, то, что для нас самое важное. Для самого ж пацієнта найважливіше – вчасно виявити діабет. Щороку Діабетичне товариство Сумщини влаштовує заходи, покликані підвищити інформованість населення про хворобу. Иногда бывает, что выявляется сахарный диабет на стадии, когда снизилось зрение или когда, скажем, выпали зубы. Вот. То есть это уже тот диабет, который 5-10 лет был незамеченным. Положение бомбы замедленного действия. То есть годами человек не знает о том, что ему угрожает. И на одного выявлено у нас получается, что 3 ходит, не зная о своем заболевании. Щорічні огляди у лікаря – запорука того, що пацієнт зможе взяти хворобу під контроль. Цьому вже 18 років вчиться Олексій. Боротися за себе і своє життя хлопця надихає приклад брата. З дитинства прикутий до інвалідного візка Микола Подоренко живе насиченим і повноцінним життям.
і нещодавно отримав титул чемпіона світу з армреслінгу. Всім посвіт, любіть себе, тільки любіть себе, контролювати другого не дано. Знаєте, мені так понравилось однажды таке выражение: що посієш, то пожнеш. Посієш поступок, пожнеш привичку. Посієш привичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш судьбу. От так, любіть себе, будьте щасливі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Поліція із собаками, обмежений рух транспорту і оточений стрічкою периметр, де працівники торгівельного центру виявили невідомий предмет, схожий на вибухівку. Що відбувалося сьогодні у центрі Сум, дізнавалася наша знімальна група. Ні, описати не можу, тому що я навіть непонятно, що бачила. Шнурок. Виявлення та знешкодження вибухівки – частина триденних антитерористичних навчань «Арбалет». Їх організували працівники СБУ спільно з поліцією та МНС. Для експерименту обрали торгівельний центр, оскільки місце багатолюдне і має бути під контролем правоохоронців. Спрацювали всі екіпажі, які були орієнтовані. Орієнтування проходить негайно, дякуючи електронним засобам мережі, інтернет і радіостанціям. Наряди були орієнтовані негайно. По тактиці дій відпрацювали вибухотехнічна служба, кінологічна служба, встановили, ідентифікували предмет. Мета планових навчань – перевірити оперативність сумських служб. Для цього організована так звана диверсійна група, яка перебуває на території Сум. Де саме, поки невідомо. Ми відпрацьовували в рамках навчань учбові в Відні по двом залізнодорожним станціям, по замінуванню людного об'єкта з мануфактура. Зараз працюємо в одному з квадратів, в якому знаходиться особливо важливий і небезпечний для населення міста Суми об'єкт. Наша задача, яка ще не виконана на сьогодні, на цю минуту, це знайти і знешкодити диверсійно-розвідувати групу уявного противника. Цю всю задачу ми ще не справились, поки б'ємо по хвостам. Для виявлення диверсійної групи на виїздах з міста розташували спеціальні блокпости. Наразі вони працюють у посиленому режимі, перевіряють транспорт на наявність зброї та вибухівки. Тож сумчан просять не панікувати, навчання проводять задля їхньої безпеки і триватимуть до 16 листопада. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Вони мріють, аби сумські підлітки зростали сильними і мужніми та вели здоровий спосіб життя. Вже рік, як у Курському мікрорайоні діє спортивний клуб «Атом». Тут раді бачити усіх, хто любить бокс, карате і кікбоксинг. В планах зробити секції ще й для дівчат. Работаємо, работаємо, ніхто не віддихає. Підняли, присіли, випрямили 10 разів, руки на підборозку. Вечірні тренування у самому розпалі. Перед тим, як вдягнути боксерські рукавички, малеча робить вправи на покращення фізпідготовки. Поруч займаються доросліші спортсмени. Раніше Артем займався вільною боротьбою. У кікбоксингу лише рік, та хлопець всім неабияк задоволений. Я тут живу, на Курській. От і коли узнав, що тут построїли, дуже був рад. Сразу прийшов, тренери тут, колектив хороший. Займаюся, подобається. Буду далі продовжувати добиватися якихось цілей в цьому виді спорту. Спортивний клуб «Атом» культивує три види єдиноборств – кікбоксинг, карате і бокс. Я сам займався боксом з 15 років. Я знаю, що таке бокс. Він багато чого плохого відгораджує. Він допомагає виховати дисципліну. Того ж хочемо для дітей. Уліця зараз. Скільки у нас зараз саме такі времена, і ще район у нас такий курський, ви самі розумієте, що. Ну, спортом треба займатися. Для людей це добре, виносливість. Ну, краще здоровий образ життя вести. Саме у спортклубі «Атом» кілька тижнів тому відбулося історичне тренування. У цих стінах відпрацьовували удари та готувалися до поєдинку учасники товариської зустрічі «Україна-Шрі-Ланка». Для молоді, що тільки розпочинає свій спортивний шлях, це гідний приклад для наслідування і стимул активніше працювати над самовдосконаленням. Бажання створити свій спортзал, куди б приходила молодь у громадській організації «Люди спорту», виникло кілька років тому. Занедбаний підвал, що був в жахливому стані, активні сумчани перетворили на сучасний тренувальний майданчик. Біпіфанов нам приложив свою допомогу, залив
полностью помещение бетоном. За это ему отдельное спасибо. Определенные ребята из числа депутатов помогали нам в решении проблем и на сегодняшний день остаются не безучастными. Им тоже за это отдельное спасибо. Надеюсь, и дальше они не оставят нас как бы на произвол. За свою справу вболівають душею, без підтримки не залишають тих, хто найбільше її потребує. На сегодняшний день еще у нас занимаются ребята реабилитацией инвалидов. Мы также занимаемся детьми трудными, так сказать, как социально их привыкли называть. Это и малоимущие семьи, и дети, которые вышли с интерната, возить на турниры за свой счет и максимально их вытаскивать из того образа жизни, который они вели до. Надеюсь, у нас это получится. Одна із найбільших мрій – залучити якомога більше юних сумчан до занять спортом. Засновники клубу «Атом» прагнуть, аби місце, де займаються діти, були максимально комфортними для їхніх батьків. Поруч із залом для тренувань хочуть облаштувати зону відпочинку, де можна випити гарячої кави або чаю. Також у планах відкриття душової і нових секцій для дівчат. Все, аби сумська молодь була здоровою тілом і сильною духом. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.